Ось так виглядала квартира, в якій була пожежа о 10-й ранку. Вогонь вже погасили, але речі в квартирі продовжували тліти. Рятувальники піднімались по драбині та викидали речі власника, які заважали зайти в квартиру. Володимир Гринтус – сусід власника квартири, яка горіла. От зайшов в квартиру, все в дому, все в кіптєві, все чорне. Сусід знизу вже десятиліттями збирає там сміття в себе. Недопалок у ліжку, от і наслідки. А це власник квартири Богдан Мартинів. Запах диму і закашлявся, покалічу вже води набрати, вже не цей, не встиг. Це неможливо, щоб був недопалок. Походу підпав. Богдан Мартинів розповів, що за речі викидають пожежники. Це особисте, знаєте, так от, розрив сім'ї, майно дітей, майно сім'ї. Іван Земако – ще один сусід Богдана Мартинєва. Знаю цього сусіда, то от така з виду нормальна людина, а ото складає непотріб уже десятки років. І нема ніякої управи на нього. І боржник він по всіх інстанціях, і міліцію привлікав, всі в прокуратуру. Але всі розводять руками, тягає оту всю непотребу вже в сусідній будинок. Видите ли добро. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, вогонь гасили 12 пожежників, залучили 3 пожежних машини. Рятувальники прибули за викликом та виявили, що однокімнатна квартира, з якої йде дим, вщент забита мотлухом. Щоб ліквідувати горіння, бійцям ДСНС довелося викидати усе з помешкання та проливати водою. Це зайняло деякий час та багато зусиль. Проте о 7:30 пожежу ліквідували. Обставини та причини встановить слідство. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.